Ранок середи завтра всі ми будемо зустрічати музично, адже в гості завітає Сергій Пічкар, музикант-скрипаль. А також до нас завітає Мар'яна Сурма і розповість про корисні властивості прянощів. Ну і в рубриці «Вітаміни ранок» Антоніна та Яна завтра приготують для вас щось смачненьке. Отож, о 7:00 «Ранок на тисі» чекає на вас.